Так. Ну, сьогодні будемо розв'язувати квадратні рівняння за простим модулем. І, може, трішечки за непростим. Отже, найпростіший випадок, коли у вас x квадрат дорівнює а по модулю p, ви повинні пам'ятати, що воно має розв'язок тоді лише тоді, коли а є квадратичним лишком за модулом p. Так? Тобто, якщо ви обчислюєте символ Лежандра а по p, він повинен дорівнювати чому? Ну, або 0, або 1, або мінус 1. А якщо рівняння має розв'язок а є квадратичним лишком? 1. 1. Ось. Більш того, ми пам'ятаємо критерій Ойлера. Ну, я сподіваюся, що ми пам'ятаємо критерій Ойлера, який каже нам, що символ Лежандра дорівнює а в степені p мінус 1 навпіл. І якщо а є квадратичним лишком, то це одиниця. От. Відповідно, як тепер шукати x, якщо ви знаєте? Такий початковий набір умов. Ну, бажано підігнати такий парний степінь а, щоб от а в степені 2t було співставно із а за модулом p. Ну, або а в непарному степені, яке б давало одиничку. Так? Тоді множимо на а ліву і праву частину, одержуємо парну. От. Але є нюанс. Який нюанс? По-перше, такий степінь треба підігнати. А як його підганяти, залежить безпосередньо від форми вашого числа p. І виявляється, що для деяких чисел p воно просто робиться, а для деяких непросто. А для деяких взагалі просто. От починаємо розглядати усі можливі випадки. Випадок перший. Коли ваше просте число має бути 4k плюс 3. Що ми тоді маємо? Що у вас p мінус 1 навпіл чому дорівнює? 2k плюс 1. І відповідно за критерієм Ойлера а в степені 2k плюс 1 це одиниця за модулом p. Згодні? Ну, відповідно а в степені 2k плюс 2 це буде а. А це в нас x квадрат за модулом p. Ну і звідсіля x у нас буде дорівнювати плюс-мінус а в степені k плюс 1 за модулом p. Тобто, бачите, нам одразу дали непарний степінь а, в якому а дорівнює одиничці. Та-дам! Та-дам! Дивно, але та-дам. Від останньої строчки. Добре, що цю множиш на а. Ну так, буде а по модулю p. Тобто, конкретно а по модулю p. Ну, а це у нас що? Насправді все просто, і це взагалі улюбленіший випадок, тому що тут корінь обчислюється в один рядочок. От. Всі люблять 4k плюс 3. У них навіть назва є спеціальна, це просте число Блюма. От. Тому що Блюм далі показав, що криптографії їх використовувати дуже ефективно. Хоча він був першим, прямо скажу. Добре, другий випадок. Коли у нас p має форму 8k плюс 5. Ну, зрозуміло, у нас просте число. А, я цього не казав, до речі. Але велике просте число, тому воно непарне, так? От, а непарні числа можуть мати лише форму 4k плюс 3, 4k плюс 1. Згодні? Так от ті, які мають форму 4k плюс 1, в свою чергу розбиваються на два підкласи. 8k плюс 5, 8k плюс 1. Да? От зараз розглядаємо 8k плюс 5. Що ми маємо? Ну,
знову робимо, як тут робила, вас перевели сюди на толщину тарілки. Ну, 4К плюс 2. Це... Відповідно, маємо, що А в степені 4К плюс 2, півставна з одиницею, за модулом B. Але це степінь парний. Нам би не парний. От. А як зробити з цього непарний степінь? Краще взяти курицю. Тому що права частина у вас тут одиничка, нам би бажано було залишити одиничку. Але який є? Там плюс-мінус треба бути одиничка. Так, оскільки у вас тут одиниця, коли ви берете квадратний корінь, це може бути як одиниця, так і мінус одиниця. Більше коренів з одиниці за простим модулом немає. Тому тут маємо два підвипадки. Перше. Обчислюєте А в степені 2К плюс 1. І це виходить одиниця за модулом P. Ну тоді ми маємо точнісінько той випадок, який був перед цим. Так? Могли абсолютно точно. Відповідно, звідси одразу випливає, що x це буде плюс-мінус а в степені k плюс 1 за модулом. Згоні? Але може статися халепа, так, і в нас а в степені 2k плюс 1 буде дорівнювати мінус одиниця за модулом p. Що тоді робити? Значить, нам треба залишити А в непарному степені і перетворити цю мінус одиницю в плюс одиницю. Щоб потім можна було домножити на А і прибрати квадратний корінь. Так от, каже нам теорія, ну А в нас квадратичний лишок, тому А в степені по мінусним пополам – це одиниця. Давайте візьмемо якийсь квадратичний не лишок. Ну, хай у вас Б – це... Квадратично не лише за модулом P. Відповідно, чому тоді дорівнює B в степені 4K плюс 2? Якщо лише дорівнює одиниці, то не лише. Це було ж лежав. Це буде мінус одиниця за модулем P. Ну і тепер можна ці два рівняння перемножити між собою. Так. І одержите, що А в степені 2К плюс 1 на B в степені 4К плюс 2 це одиниця за модулем P. Відповідно, тепер можна домножити на х ліворуч і праворуч. Так. На х, на а. Так. І одержите, що х буде дорівнювати а в степені k плюс 1 на b в степені 2k плюс 1 за модулом t. Питання тепер в тому, як знайти квадратичний нелишок. Ну, вас там буде чутно ліпше за мене, якщо що. Так от, випадок 8К плюс 5 гарний тим, що в нас завжди є гарантований квадратичний нелишок. Якщо P у вас має форму 8К плюс 5, то число 2 завжди є. Квадратичним лишком за таким простим модулом. Тут доведення насправді в лоб. Берете означення символу Лежандра 2 по P. Ну, назначення. Значить, це за теоремою Гаусса буде p квадрат мінус 1 на 8 в степені. Ось. Треба просто чесно підставити 8k плюс 5 замість p. Буде мінус 1, а тут буде
8К плюс 5 в квадраті мінус 1 розділити на 8, то буде мінус 1 в степені. 64, так? 64К квадрат плюс 80К плюс 25 мінус 1 і все поділити на 8. Наймаємо, що буде мінус 1 в степені 8К квадрат, 10К і 3. Ну, а це число явно не парне. Так? Ну, парне, парне, не парне. Ну, і все. То що ми маємо? Ну, ми робимо максимум два кроки, а не один. Да? В цьому випадку робили один крок. В цьому робимо два кроки максимум. От. На другому кроці, можливо, ще будемо використовувати двійку як квадратичний лишок B. Так? Тобто звідси маємо, що в нас корінь буде обчислюватися за формулою або плюс-мінус А в степені К плюс 1 за модулом B. Якщо А в степені 2К плюс 1 співставлено з одиницею за модулом B. Або плюс-мінус А в степені К плюс 1 на 2 в степені 2К плюс 1 за модулом B. Якщо це число буде мінус 1 за модулом B. От. Причому це, ну, це константи, можна заздалегідь обчислити, якщо ви багато разів будете використовувати. Просто це обчислюється заздалегідь. У вас буде де додаткове множення. Так? Тобто воно, ну, тобто неприємність того, що у вас з'являється два піднесення до степені, так обов'язково. Ви спочатку обчислюєте це число, дивитесь, воно плюс 1 чи мінус 1, і в залежності від цього кажете, що воно дорівнює якої. Випадку 4К плюс 3 ви просто один раз підносили до степені і все. На? Угу. Ну, знов таки, це все вам, ваші голови Людмила Васильівна рік тому повинна була вкладати. Просто нагадую, як вони. А от ми можемо вмісто B, от ви написали відповідь, рівняється 2 в степені 2К плюс 1. Ну, ми ж можемо взяти якусь другу квадратичну? Можна, а навіщо? Ну, просто. Тобто простіше за B лише число мінус 1, але воно, здається, тут не буде квадратичним лишком. Ось. Тобто двійка – це найменший за значенням взагалі квадратичний лишок. Тому це саме по собі спрощує обчислення в цьому місці. Угу. Далі, ну там, наприклад, на обраховано, ну там. Є такі неприємні модулі, де і двійка лишок, і трійка лишок, і четвірка, звісно, що лишок. От там такі п'ятірка вже перший на лишок, квадратичний, який з'являється. Так. На? На. Тепер дивимося, що буде у третьому випадку. Третій випадок, коли P дорівнює 8K плюс 1. Коли ми починаємо застосовувати загальну схему, що ми бачимо? Що у нас P мінус 1 навпіл – це число 4K. Тобто нам щонайменше двічі треба буде брати квадратний корінь з A в степені. От. А насправді може бути більше, тому що K може, скажімо, дорівнювати 16. І тут буде не 4K, а як би, 2 в 5. Треба буде 5 разів це робити. От. І от я вчора це якось красиво все описував. Значить, що нам потрібно робити? Ну, якщо от робити так, як ми робили в двох попередніх випадках. Значить, ми беремо А в степені 4К дорівнює 1. Знову-таки, воно дорівнює 1, якщо А квадратичний лишок. Якщо не лишок, то взагалі нічого не зв'язується. От. І спробуємо дійти от послідовним викликом квадратних степенів, квадратних коренів, вибачте, до А в непарному степені, який дорівнює 1. Так?
Значить, традиційна нотація. Число p-1 розкладаємо на непарну частину і степені двійки. У нас d – це непарне число. Ось. Значить, наші 4k – це p-1 навпіл, тобто ми починаємо з a в степені, 2 в степені s-1 на d, яке дорівнює одиниці за модулом p. Нам потрібен квадратичний нелишок за цим модулом. Ну, такий, що b в степені, відповідно, знову p-1 навпіл, тобто 2 в степені s-1 на d, це буде мінус одиниця за модулом b. Ну і далі ще ми бачимо, що нам тепер s разів з s-1 степені до нульової степені двійки треба взяти з цього рівняння квадратний корінь. Тобто ви починаєте обчислювати a в степені 2 в степені s-2 на d. І воно може дорівнювати одиниці, а може дорівнювати мінус одиниці. Якщо одиниці, все добре, переходимо далі. А якщо мінус одиниці, то множимо ось це число на b в степені 2 в степені s на d, яке дорівнює мінус одиниці, і перетворюємо цю мінус одиницю на плюс одиницю. Тобто звідси ми маємо, що a в степені 2 в степені s мінус 2 d і b в степені 2 в степені s мінус 1 d буде вже дорівнювати одиниці. Так? Далі, на цій гілці дерева, так, у вас буде тепер a в степені 2 в степені s мінус 3 помножити на d. І воно також може дорівнювати одиниці, може дорівнювати мінус одиниці. А якщо не пощастили ви на цій гілці дерева, то коли ви корінь квадратний візьмете, ну, всі степені збільшаться, зменшаться вдвічі, так? Буде a в степені 2 в степені s мінус 3 на d, тут b в степені 2 в степені s мінус 2 на d. І воно також може бути плюс одиницею та мінус одиницею. Знов таки, якщо у вас плюс одиниця, нічого не робіть. Їдьте далі. Так? Якщо мінус одиниця, знову домножайте на b в степені. Ну, я тут намалююсь так. Можна це подати формальним алгоритмом. Ну, як саме? Неформальним алгоритмом. Значить, дивіться, починаємо з числа ТА, це 2 в степені s мінус 1 помножити на d, а ТБ починаємо з нуля. Потім для r від s мінус 1 до нуля виконуємо такі дії. Тут може в мене зайвий крок буде. Так, це з мінус 2. Значить, які дії робимо? Значить, якщо а в степені ТА на Б в степені ТБ співставно з зараз я подивлюсь, не подивлюсь. Тобто, якщо ми одержали на цьому кроці мінус одиницю, треба цей вираз домножити на b в такій степені, так? То до tb треба додати 2 в степені s мінус 1 на d.
не оптимальний алгоритм виходить, але нехай краще так. Ми починаємо з коректного виразу, що А в цій степені множить на Б в нульові, це одиниця. От, після цього половину мати А і половину мати Б. Ось. Що, скільки разів ми так будемо половину ТТ, скільки в ньому тут двійок є. Так. Але все одно така. Так, починаємо 2 в степені s мінус 1. Заполовинили. Ну тут в мене якась халепа вилазила, бо ми робили холостий крок, або потім де навпіл намагались поділити. Тобто. А R це ну, просто індикатор, скільки кроків треба зробити. От. У тебе на кожному кроці ТА повинно дорівнювати 2 в степені R, помножити на Т. Тобто тут ти його навпіл ділиш, починаєш 2 в степені S мінус 1, ділиш навпіл, буде 2 в степені S мінус 2. От. І потім це число ми перевіряємо, так? Перевіряємо, якщо що, додаємо до B ще один якийсь степінь, так? От, наприкінці цього алгоритму вас, ось, от після того, як цей цикл вийшов, так, вас ТА дорівнює D. Можна питати? Так. Так, від S-2 чи від S-2? Від S-2, так. Так, а ми починаємо з... На початку ТА 2 в степені S-1, але першим кроком ти його ділиш навпіл. Так це повинно бути добре. От. І от коли в тебе це якщо перевіряється, то ТА воно буде дорівнювати цьому. Тоді може поділити перед всім циклом? Ні. Воно там не все. Ти повинен ділити в циклі. Ти на кожному кроці береш квадратний корінь, так? В тебе наприкінці циклу завжди А в степені ТА на Б в степені ТБ співставно з одиницею. За модулем P, так? Після цього ти береш квадратний корінь з лівої з правої частини. Ну, ти просто половину ж це степ. Ну, тоді АТС мінус 1 надо. Тоді АТС мінус 1 надо. Ні. А не треба, тому що... Або тоді треба перевіряти, що ви оцей... ну, що та парне, коли ви це ділите. Бо інакше ти дійдеш до стану, коли ТА дорівнює D, ти вже на всі двійки поділив, а цей алгоритм буде ще раз вимагати, щоб ти його поділив. Ну, але, ну, знов таки. Я думаю, що коли ви сядете його програмувати, ви це правильно зробите. Ну, не те, що я зараз в своєму відозміненому стані. Що я хочу сказати? Після того, як цей цикл пройде, він зробить S-1 крок, оці всі двійки, вони приберуться, і ТА буде дорівнювати D. А тебе буде чомусь дорівнювати, якомусь число, яке вам числа. І ви будете мати, що А в степені D на B в степені ТБ, де ТБ – це явно парне число. Чому явно парне? Бо ви починали з нуля, і на кожному кроці додавали число, що було вдвічі більше за ТА на самому початку. Так? Це буде одиниця за модулем P. Відповідно, корені будуть плюс-мінус А в степені D плюс 1 навпіл, на B в степені ТБ навпіл. За модулем Т. От. Так, ну, трошки нафакапав, але сподіваюся, ви мене зрозуміли. Ви мене зрозуміли? Так, якщо подивитись на цей алгоритм, чим він неприємний? Він багато чим неприємний, насправді. По-перше, B треба шукати. Так. На відміну від випадку 8К плюс 5, де в нас
ну, двійка гарантований квадратичний не лише. Для модулів типу 8К плюс 1 жодного лишка, який би мав аналітичний опис, ну, нема, і є думка, що і не знайдете. Тому що, ну, взагалі кажучи, якщо його можна аналітично описати, там якась проблема з класу НП переходить у клас П. От. Це не таке, знаєте. От. А по-друге, ви починаєте з великих степенів. Так? Тут, ну, оце це фактично А в степені 2К. Так? А потім ці великі степені ви ділите навпіл, ділите навпіл, ділите навпіл, ділите навпіл. От. При цьому степені B, якщо тут мінус одиниці з'являється, вони завжди знову підскочують на велике число, це число 4К, ну, майже половина вашого модуля. От. Тобто тут на кожному кроці великі піднесення до степені. Більш того, ви їх не можете уникнути, тому що це, ну, ключова перевірка. У вас на кожному кроці ось цей добуток може бути мінус одиниці, його треба буде коригувати. От. Ну, тому загальна схема. Ну, хочеться від неї кудись піти. Щось більш просте. Питання, чи є більш простий алгоритм для здобування коренів за простим модулем. І відповідь, так, він є. От. Але ось тут саме час, Наташа, зроби нам паузу.